На сьогоднішній день в Україні продукція представлена майже в усіх мережах, як національних, так і регіональних. Ми 3 роки назад прийняли для себе рішення, що ми повинні займатися розвитком власного бренду і йти в мережі. Наразі в асортименті нашого підприємства нараховується більше 100 найменувань, які реалізовуються під торговою маркою «Скверянка» на ринку України, а також під торговою маркою «Сквіра» за кордоном. Наше підприємство переробляє зерно гречки, вівса, кукурудзи, проса, пшениці, жита та ячменю. З цих культур ми виробляємо крупи, крупки, пластівці та борошно. Також ми виробляємо сировину для продуктів дитячого харчування. На експортних ринках ми сьогодні присутні більше ніж в 60 країнах світу. Це і Сполучені Штати, це країни Азії, країни Африки, Китай. Тобто скрізь, де ми маємо можливість конкурувати з іншими виробниками, ми намагаємося це робити. На всі ринки, куди ми відправляємо, реалізуємо нашу продукцію, вона однаково стабільно високої якості. Ми самі перед собою ставимо задачу, що ми маємо максимально реалізовувати продукцію під власною торговою маркою. Але в цьому є певна складність при виході на зовнішні ринки. Тому, коли до нас звертаються з запитом виробництва Private Label, ми також йдемо на зустрічі, намагаємося бути максимально гнучкими по відношенню до нашого замовника. Приймаючи участь постійно в міжнародних виставках, ми маємо можливість бачити, куди рухається взагалі світ, які тренди нові звикають. Ми прийняли для себе рішення, що це може бути така додаткова конкурентна перевага нашого підприємства. І ми бачимо, що за цим є майбутнє, і що це нам значно допомагає виходити на експортні ринки. Ми приймаємо участь в усіх найбільших міжнародних виставках. Це і Ануга, і Сіал, і Галфуд. Більшість контактів ми знаходимо на виставках. Сьогодні покупці канадські компанії, насправді, які переадресовують нашу продукцію в інші країни вантажоотримувачі. Це і в Тайвань, і В'єтнам. Це було пов'язано на даний момент з тим, що ми не мали сертифікату. Реалізовували ми крупа гречана непропарена, тобто зелена, і пластівці вівсяні. Ну, це не органічна продукція була на даний момент. Я думаю, що з отриманням сертифікату ця ситуація зараз зміниться, і ми почнемо експортувати продукцію напряму в Канаду. У 2018 році ми звернулися в сертифікаційний орган Organic Standard для того, щоб пройти інспекцію і сертифікуватися. Ми вже отримали сертифікат щодо органічного виробництва за вимогами канадського стандарту. Пройти сертифікацію за канадським стандартом було нескладно, так як ми маємо справу з органікою ще з 2012 року, а стандарти і вимоги до нашого виробництва майже аналогічні. Ну, основне – це ціна. З чим пов'язано тим, що там продукція канадських виробників значно дорожча, ну, напевно, вартість праці там інша. На міжнародних виставках, де презентують свою продукцію, наприклад, і канадські виробники, ми, спілкуючись, розуміємо, яка їхня вартість на аналогічну продукцію на внутрішньому ринку. І ми розуміємо, що навіть з усіма витратами транспортними, логістичними, там, з бутовими, ми можемо запропонувати цікаву ціну для канадського покупця. Thank you.